Добрий день, шановні колеги. Я рада вас вітати сьогодні всіх на освітньому проєкті «Новорок», на такій чудовій конференції «Успішні стратегії інклюзивної освіти в умовах війни». Сьогодні я трішечки з вами поділюся своїми такими невеличкими нарубками принципи роботи з дітками з особливими освітніми потребами у період очно-дистанційного навчання. Я слідкувала за чатом, коли виступала пані Люба. Я щиро дякую за таку хорошу характеристику. Мені дякую за підтримку, знав урок завжди. І дякую, колеги, вам за те, що ви сьогодні знайшли хвилинку, завітали до нас в гості на конференцію. Як завжди, я щиро дякую Віктору Буряку, який завжди із 2018-2019 року разом із нами і завжди нам ставить, завжди є така потужна наша підтримка. Є дуже багато колег із Хмельницька, із Харкова, я бачу, з усіх куточків України, з Черкащини колеги приєдналися. Бачу, приєдналися до нас колеги із Чехії та Німеччини. Шановні колеги, усім я безмежно вам дякую. Дякую за нашу роботу. От ви знаєте, сьогодні дуже складний час, сьогодні в країні іде війна, але ми всі з вами тримаємо ось таку потужну освітянську, знаєте, такий потужний освітянський фронт. Ми допомагаємо нашим діткам. Всі ви мене вже знаєте, я Тетяна Цюрмаста, не буду про себе дуже багато говорити. Вчитель-дефектолог, працюю з дітками. Наразі в мене дітки 3 класу, які мають порушення зору. Але хочу вам сказати, що сьогодні ось буде така інформація, яка, можливо, згодиться усім педагогам, які працюють з дітками, які мають особливі потреби, незважаючи на їхні різноманітні порушення. І от сьогодні ми з вами поговоримо, так, дякую, бачу, приєдналася пані Тетяна, дякую, пані Тетяна, вам за привітання. Подивіться, будь ласка, шановні колеги, ми сьогодні з вами от поговоримо на такий, знаєте, от такий план, який я створила. По-перше, ми з вами пригадаємо, що урок під час війни, і пригадаємо, які ж ми можемо дати один одному поради, настанови та рекомендації. Далі ми поговоримо про загальноприйняті 4 принципи очно-дистанційного навчання з дітьми з особливими потребами. Потім трішечки зупинимося на, я поділюся своїм власним досвідом, власний досвід, власні принципи. Бачу, приєднується із Польщі, дякую велике із Харкова, я дуже вдячна, колеги шановні. Ви знаєте, от коли ми говоримо про очно-дистанційне навчання, ну, як для мене, це дуже, знаєте, от такий був складний період у навчанні дітей з особливими потребами. По-перше, в класі навчається у мене 12 діток. 8 із них сидять у класі, а 4 дітей сидять по ту сторону екрану і уважно слухають моє кожне слово. Це дуже, знаєте, от важка відповідальна праця – приготуватися для діток у класі і для діток тих, що є в екрані. І от саме освітній процес для дітей з особливими освітніми процесами – це нелегка праця. Щодня дітям доводиться відвідувати заняття очно-дистанційне. Дуже багато запам'ятовувати нової інформації для дітей. Звичайно, кожна дитинка намагається щось записати, занотувати собі, так, щоб не пропустити. Відповідати на мої питання, а ще коли дітки у класі ставлять запитання один одному, також дати відповіді на запитання. Писати дуже чітко, гарно писати, тому що я завжди кажу діткам своїм, що зошит – це ваше лице, каліграфічно. Звичайно, ми всі з вами пишемо, зараз дітки в мене вже закінчили 3 клас, і ми всі з вами пишемо діагностувальні роботи. І чомусь ці діагностувальні роботи для дітей, які мають особливі потреби, це викликає дуже величезний страх. Тому я для своїх дітей, їх, коли скажу контрольна робота, руки потіють у дітей, діагностувальна робота також руки потіють. То я їм замінюю це, ми пишемо, звичайно, на листочку діагностувальна робота, але я кажу, ви в мене дуже, дуже молодці, робота легка дня, і ви справитеся. Вдома, коли діти потрапляють після школи, дякую за приєднання, дуже величезне дякую.
Коли діти потрапляють додому, звичайно, ми всі даємо різноманітні домашні завдання для дітей. Да, ми даємо їх полегшені, так, але все рівно це такий відповідальний момент засвоєння того, що діти вивчили під час уроку. Опрацьовують величезні тексти. Не завжди ці тексти потрібні і мають певну таку зрозумілу інформацію. Тому ми з вами намагаємося дати, знаєте, скоротити, зібрати саме таку інформацію, вибрати таку інформацію, яка є саме. Яку дітки засвоюють, що сидять дітки в класі, і що дітки сидять по ту сторону екрану. Письмовими завданнями, вірші, проєкти, реферативні повідомлення. Ви знаєте, от в нас із наурок був вебінар, де я розповідала про проєкти, які є саме корисні для діток, які мають особливі потреби. У мене в класі заходить, дітям дуже подобається саме різноманітні проєкти і тим діткам, які вчаться дистанційно, і ті дітки, які навчаються у класі. У мене діти прийшли до першого класу, вони не вміли ні читати, ні писати, вони боялися розповідати, вони боялися висловити власну думку. Зараз я хочу вам сказати, я дуже пишаюся своїми третім класом. І знаєте, ось такою печаллю думаю, ще один рік і потрібно віддавати їх у старшу школу. Але з гордістю буду віддавати їх, тому що вони дійсно у мене стали справжніми, хорошими, розумними дітками. Урок під час війни, поради, настанови та рекомендації. Знаєте, от коли починаємо, саме головне у нашій роботі – це створити умови. Саме створити безпечні умови для роботи у класі або ж це буде дім. Якщо візьмемо дім, це безпечне середовище дім, це робочий стіл дитини, оснащений, ви бачите, ліхтариком спеціальним для покращення, підставочкою для дітей, тому що діти з порушеннями зору повинні це мати. І безпечне середовище клас, ви знаєте, я дуже хвилююся за своїх діток, коли хочу вам сказати, коли триває сигнал повітряної тривоги, і коли це було вперше, для мене це було дуже страшно, як мої дітки, які мають саме порушення зору, підуть до укриття із класу. Зараз хочу вам сказати, вони наскільки навчені, урок, наприклад, триває повітряна тривога, діти зібралися, взяли свої речі, і ми тихесенько, спокійно пішли до укриття. Тому саме створити безпечні умови для дітей, що дистанційно, і для тих, що сидять у класі. Ви знаєте, хочу сказати, що із серцем, із душею я створювала своє освітнє середовище у моєму класі. І саме освітнє середовище, створене в моєму класі, це сприяє успіху всіх дітей, незалежно від їхніх індивідуальних особливостей. Освітнє середовище, створене в моєму класі, забезпечує можливості для дітей із різними стилями навчання, життєвим досвідом, культурою, мовою спілкування і уподобаннями. Освітнє середовище, створене в моєму класі, має величезний вплив на соціальний, емоційний і фізичний розвиток дітей. Тому що ви знаєте всі, що всі прекрасно знаєте, хто працює з такими дітками, що якщо дитина має певний діагноз, то до нього ще прикріплюється і супутній діагноз. Так? Тому ми намагаємося оформляти клас в такому стилі, щоб він був комфортний як для дитини, яка має аутизм, як для дитини, яка має гіперактивність, як для дитини, яка має порушення зору, так і тотальну сліпоту. Намагаємося створити, знаєте, от комфорт. Освітнє середовище, створене в моєму класі, сприяє розвитку ігрової діяльності, самостійності, групової діяльності, дружньої взаємодії між дітьми та дорослими. І це дуже важливо. Поради. Які ж поради? Метою очно-дистанційного навчання під час війни є не лише засвоєння знань. Це, знаєте, саме головне – це підтримка з нашої сторони, спілкування. Змінна увага дітей із особливими освітніми потребами, тому що ви всі стикнулися з цією ситуацією, і ви всі бачите, що діткам дуже важко працювати, дуже важко просидіти певний час біля екранів телефонів чи ноутбуку. Жодних негативних оцінок, обліку відвідування, об'ємних домашніх завдань. Навчання повинно стати допомогою дитині, а не черговим стресом і хвилюванням. Хочу вам сказати, що дітки, вони
вони хоч і мають особливі потреби, але вони дуже такі, вони дуже хвилюються, вони дуже переживають, щоб у них усе вийшло, так? І знаєте, особливо батьки, які є під час дистанційного навчання, є супровідом для своїх діток, вони також хвилюються, бо вони хочуть, щоб у їхніх дітей все вийшло. Не забувайте про загальні правила дистанційного навчання та гігієну користування гаджетами. Всі ви знаєте, що ми проводимо або ж по 15 хвилин уроки, або ж по 24 або 3 уроки. Ну, чесно скажу, я в своєму класі математика – це закон. Тим паче ми вчимося по програмі загальноосвітньої школи, але в нас йде трішечки спрощена програма, більше корекційних завдань. Але я дуже хочу, щоб мої діти в подальшому вчилися в університетах і щоб у них дійсно от були, знаєте, був такий певний багаж знань. Я бачу, що мої діти це можуть. Тому математика і українська мова для нас – це святе. Ставтеся розумінням до дитячої неуважності, пасивності, а часом і активності під час онлайн-уроків. Да, у мене є такий хлопчик, Ромашка, він може і встати, і побігати, і попригати, і в екран показувати всі свої улюблені іграшки. Так. Знаєте, щоб не зважати на це, ми не можемо не зважати, але ми можемо, але ми маємо, знаєте, комунікувати, спілкуватися з такою дитиною. Хай там одну хвилину забрати, сказати: Ромашка, у тебе дуже гарна іграшка, ти дуже молодець, але давай покажеш мені під час перерви. Питання можна ставити по ходу, чи буде окремий час? Можете ставити по ходу, я буду відповідати. Не хвилюйтесь, пані Валентина, я бачу, ви дуже активно сьогодні в нас. Дитина з особливими освітніми потребами має своє психологічне життя. І знаєте, от, шановні колеги, потрібно, знаєте, створити для роботи з дітьми саме от таку спокійну атмосферу. Да, буває, часом ми запланували, хочемо показати, але бачимо, щось у нас не виходить. Нас, ми перевищуємо, знаєте, от, ніби такі емоційно ми збуджені, але намагаємося зупинитися. Така вправа є: 10 разів подихав і починаєш працювати далі. Настанови. Стриманість, лаконізм у спілкуванні, тепле слово, любов і підтримка. Завжди я своїм діткам кажу: я тебе дуже люблю, я тебе обожнюю, ти найкращий. Я навіть із зошитах дітям пишу: люблю, дуже люблю, ти найкращий. Ясність поведінки, щира простота. Знаєте, от чесно скажу, намагаюся ставати, ну, ставати на рівень із своїми дітками. В якому плані? Знаєте, от бути таким порадником, допомагати своїм дітям. Знаєте, от часом вони навіть і питають нас, як я можу поспілкуватися зі своєю мамою вдома. Так? Тому саме от ясність поведінки – це дуже, знаєте, от є така потужна підтримка для наших діток. Оптимізація форми роботи на уроці. Ви бачите, не виходить так, щось у нас там не запланували, собі дуже сидимо з півночі, складаємо, так, бачимо, щось у нас не виходить, ми все закриваємо і підлаштовуємося під настрій дітей, тому що ми знаємо, що в нас діти з особливими потребами, і вони дуже хапають от зміну погоди, ми знаємо, так, що на них дуже впливає, так, або дитина там трішечки не доспала або переспала, так, це дуже на наших діток, знаєте, от має такий вплив. Тому ми повинні все мати, знаєте, от на все звертати уваги. Варіативність і гнучність структури уроку, це що я вам тільки що сказала. Формування найважливіших компетентностей учнів, вміти, знаєте, от ми вчимо дітей вміти говорити, вміти комунікувати, вміти звертати увагу, знаєте, вміти давати відповідь, вміти навіть за себе захиститися. Намагатися налагодити доброзичливий партнерський контакт. Ну, ми це все робимо, тому що без цього ніяк. Дитина, вчитель обов'язково в нас зараз за новою українською школою на першому плані дитина, але до цього ми завжди з вами, ми працювали всі на дітей. Учитель – дитина, дитина – батьки, учитель – дитина і батьки. Ви знаєте, батьки до нас приходять, вони думають, що ми з вами, знаєте, от такі феї, ми чарівники, що ми можемо навчити, бувають такі дітки, що вони, от складності в них є такі у навчанні, і батьки такі надії на нас покладають. Так, але ж ми намагаємося навчити чомусь. І навіть якийсь є певний результат, особливо в початковій школі, тому що я вчитель початкової школи, так, і я бачу, які дітки до мене приходять і які йдуть вже до 5 класу, то, чесно кажу, гордість є. Рекомендації.
Ви знаєте, ну, перед собою ставимо різну мету, да? Але сама головна мета – це надати освітні послуги і підтримати, застосовуючи навчання, сучасні інформаційно-комунікаційні технології. Ми з вами вже вчителі нового формату, хочу вам сказати. І я щиро вдячна освітньому проєкту «Наурок», з яким співпрацюю дуже багато років. І хочу вам сказати, що хоч у мене діти є діти особливі і мають порушення зору, але вони завжди беруть участь в усіх олімпіадах, в усіх конкурсах, і це дуже цікаво для дітей. В тестових завданнях дуже цікаво. Які труднощі виникають, використовуючи гаджети. Я вам далі скажу, ви побачите, який учитель, чи може ви якось впливаєте. Є, я вам розкажу. Почекайте, будь ласка, пані Валентина. Хочу вам сказати далі, що от на урок дуже класно, мені подобається. Ми виконували тести, пробували виконувати тести дітками, я посилала, давала їм посилання в реальному часі, в нас виходило, і записів виставляла час дуже дуже повиходить. І дитячі освітні, дуже багато разів я говорила про цей портал чи UA, знаєте, можете рекомендувати своїм батькам. Саме знаєте, хочу вам сказати, що саме в ЧІЮЕЙ, саме на цьому інтенсиві ви можете батькам показати, як можна вивчити з дітками з особливими потребами математику. Дуже класно, рекомендую. Школа-клас. Ну, без школи клас зараз, якщо це ми говоримо про очно дистанційне навчання, діти приходять до школи. Це дуже класно. Клас, я вам хочу сказати, вони як прийшли після дистанційного навчання, вони і парти цілували, і біля дошки бігали, і один поперед одного, їм це дуже було класно. Google Classroom, ми всі це виконуємо, всі скидаємо завдання. Віртуальні екскурсії дітям записуємо, показуємо, скидаємо готові відео. Розвиваючи відео, далі я вам покажу і розкажу, про що я хотіла вам сказати. Дуже класно, там ще мене тільки що пані Валентина питала про гаджети, там далі я розкажу. Але ось дивіться, у мене дітки також, вони були дуже залежні від дистанційного навчання, саме від гаджетів. Я придумала їм дуже цікаву таку роботу, хвилинка за вчителя. Тобто ми знімали відео, і дитина біля дошки сама записувала там певну тему, я її записувала, розказувала, наприклад, взяли іменник. Діти, давайте повторимо іменник. Повторили іменник, записала 1 хвилину, змонтувала відео, вони себе побачили. Це дуже класно, як і для мене, так і для дітей. І знаєте, я хочу вам сказати, що якнайкраще розкаже, донесе тему дитина з особливими потребами дитині. Знаєте, спробуйте, це цікаво, ми працювали під таким девізом. Меседжер, уроки проводимо в Міті, ну і, звичайно, соціальна мережа Viber, яка для всіх доступна. 4 принципи очно-дистанційного навчання з дітьми з особливими освітніми потребами. Це загальноприйняті принципи, ви всі їх знаєте. Принцип інтерактивності. Усі діти мають навчатися разом, але з допомогою комп'ютерно-інформаційного середовища. Тобто дитина з особливими потребами має продовжити контактувати з друзями, однокласниками, учителем, асистентом вчителя. Ми це все виконуємо. Знаєте, і от буває, часом проведу уроки, і ті дітки, які знаходяться в класу, і ті, що поза екраном, у мене така є дівчинка Полінка, я про неї дуже багато говорю. І от вона каже: Тетяна Анатоліївна, можна я поспілкуюся із Катією або із Златою? Будь ласка, бо дітки навчаються дистанційно. І вони між собою комунікують. І вони звичні це вже робити. Принцип диференціації. Далі скажу, дистанційне навчання передбачає навчання за можливостями кожного з учасників навчального процесу. Тут застосовуються технології різнорівневого навчання. Хочу сказати, що тут принцип диференціації, жодних потрібно підбирати такі вправи, які саме у діток не викликають жодних труднощів. От ви знаєте, що дитина знає цей матеріал, що вона дуже його гарно знає. Тому саме підібрати такі вправи, щоб для дитина тільки в радість зробила ці завдання, і вам би було на душі тепло. Принцип індивідуального підходу. Ну, тут без цього ніяк. Ви всі знаєте, що ми з вами вчителі, які підбираємо саме, і в нас іде індивідуальний підхід до кожної дитини. От якщо ми знаємо, що у класі, наприклад, Ілюха в мене математик, да, і він рахує в голівці в межах уже, не знаю, десятки тисяч, так? Тому я йому задаю, він аутист, я йому шукаю такі завдання, щоб йому не було скучно на уроці. А якщо у мене сидить Василинка, аутист, яка прийшла до школи, мама з радістю зараз радіє дуже сильно, бо вона думала, що дитина навіть і читати не буде. А якщо Василинка в мене в голівці вже рахує в межах 100, то я Василинці підбираю такі завдання. То тут саме, знаєте, оцей індивідуальний підхід.
Принцип гнучкості. Навчання має відбуватися в необхідному темпі учня. Якщо один учень з особливими потребами швидко адаптувався до онлайн-уроків, може висидіти їх, то іншому учню буде складно адаптуватися, і він може не зрозуміти, що відбувається подальше навчання. І що на моніторі, це вже живі люди, які його раніше бачили, яких він добре знає, тож треба враховувати темп учня. Хочу вам сказати, що да, ми знаєте, ми от ще раз нагадаю, що ми вчителі, ми хочемо навчити, бо наше завдання навчити дітей вчитися, так, і ми це робимо. Але знаєте, от ще раз скажу, якщо бачите, що не заходить, що дитина ховається під, наприклад, дистанційне навчання під стіл, або починає плакати, вердувати, сказати мамі, якщо мама сидить біля дитини збоку, будь ласка, нехай піде відпочине, нехай піде поп'є водички, нехай просто полежить, а потім відключиться ще раз, щоб не забирати увагу інших дітей. Ось такі головні принципи. Власний досвід, власні принципи. Шановні колеги, хочу вам сказати, що ви всі керуєтеся цими принципами. Так? Сьогодні я вам от підведу таку, ніби, знаєте, жирну лінію. Ну, по-перше, принцип науковості, грамотності, так? Доступності. Ми шукаємо таку інформацію, вибираємо основну інформацію, яка буде доступна нашим діткам з особливими потребами. Наочність. Далі я вам покажу про наочність і розкажу, як правильно використовувати наочність саме з дітками, які мають проблеми. Проблемності. Знаєте, ми ставимо, знаєте, для своїх дітей, наприклад, в математиці, я таки шукаю різноманітні завдання, задачі, які далі стануть, знаєте, от фінансовою грамотністю для дітей. Самостійності і активності. Знаєте, от коли вже дійшли до цього періоду, перші хапалися за голову, я колегам казала, господі, невже в мене нічого не вийде? В другому бачу вже у мене розвинулося, а в третьому вже є в захваті. То тут, коли діти починають працювати самостійно, вони є активними, знаєте, співрозмовниками. Це для вчителя саме найкраще. Систематичності та послідовності. Завжди, ви знаєте, якщо у класі у вас дитина з аутизмом, повинна бути систематичність, повинна бути певна послідовність. Бо якщо ми вхопите там, нічого не вийде. Індивідуальні особливості. Враховуємо. Диференціацію. Повторюємо. Враховуємо інтеграцію різних предметів, враховуємо свідомості і стійкості засвоєння знань. Намагаємося, щоб дитина завжди взяла з уроку для себе щось нове або хоча б засвоїла те, що знає. Знаєте, ми всі знаємо, що ми вчимо своїх дітей, які мають особливі потреби, щоб вони вижили у нашому житті. Так ми вчимося їх жити. То саме отут, знаєте, оцей зв'язок із сучасним життям дуже класно. Я своїми дітьми, знаєте, мене батьки навіть кажуть, мене, наприклад, Василинка аутист, і коли я там пропоную створити якийсь певний проєкт, і вона самостійно все робить. Да, вона малює, знаєте, такі чудернацькі малюнки, ви побачите там далі. Але знаєте, от я кажу, це буде в подальшому її заробіток. Вона може малювати шикардосні реклами, так? В неї дуже така, ну, дуже такі творчі, та, творчість така. Тобто саме ми для діток поєднуємо саме із сучасним життям. Вміння використовувати набуті знання в повсякденному житті. Лише тільки так. Якщо в нас уже дитина навчилася читати, писати, рахувати гроші, все, ми молодці, ми вже це зробили, ми можемо себе похвалити. Єдність мети дидактичної, навчальної, виховної і здоров'язберігаючої. Всі ми працюємо на те, щоб зберегти саме здоров'я діток, які мають особливі потреби. Ну, при цьому ми їх хочемо і чогось навчити. Ось, подивіться, будь ласка, це моя малеча. Я ще раз вам кажу, буду переплітати з проєктами, які ми робили. Вони власноруч створювали іграшки, цікаві іграшки і корисні саме для себе. І коли вони робили захист у класі своїх іграшок, хто робив такі фігурки до боулінга, хто лабіринт, ти робив. Ви знаєте, це дуже класно. В своєму такому творчому форматі, а потім ми ще почали в класі грати, бити ці фігурки. Ну, знаєте, кожен, ну, отримав величезний адреналін. Доступність. Шановні колеги, хочу вам сказати, що доступним для дитини є лише те, що відповідає його рівню мислення. Да? Обсягом накопичених знань, вмінь і способів мислення. От саме доступний матеріал. Доступність навчання. Коли я, наприклад, говорю зараз про доступність, то я враховую розумові здібності учнів, їх можливості, життєвий досвід і інтереси.
Це головне. Доступність навчання врахує вікові особливості дітей. Доступність навчання – оптимальний темп, але так, щоб не затримувати сильніших, розвивати швидкість дітей у середніх і слабкіших. Хочу вам сказати, що коли ми будемо рівнятися на сильніших дітей у класі, да, то тут в нас стануть поза увагою дітки, які є слабкішими. Якщо ми будемо звертати увагу тільки на дітей, які сидять у класі, то в нас поза увагою залишаються дітки, які сидять по ту сторону на екрану, то тут потрібно вибрати таким. От я, наприклад, у мене всі працюють у класі. Я намагаюся хоча б кожного по два, по три рази на урок запитати, провести діалог, щоб я бачила, що дитина мене чує. Доступність навчання вимагає певної напруженості, коли вона відсутня, діти відвикають працювати повну силу. Знаєте, чесно вам скажу, якщо десь попустите, десь опуститься щось, все пропало. Отут дійсно треба мати, знаєте, все в руках, тримати все в руках, постійно під контролем. Я завжди своїм дітям кажу, я бачу все, я бачу і спереду, і ззаду, і по бокам. Вони думають, як це, але ж ми вчителі такі. Далі. Ось, для доступності широко використовую метод асоціації, аналогії, порівняння зі ставлення, протиставлення. Доступність навчання при вивченні складного матеріалу залучаю сильних учнів при закріпленні середніх і слабших. Дивіться, хочу вам сказати, я вивела на екран сама вигадала ось такі таблиці, дуже класні, вони дуже можете скористатися. От коли ми вчили відмінювання, відмінки іменників, да? Я ось дітям, наприклад, створила, бачите, з боку хлопців, чи дівчинка, вони між собою граються, і дітей спрацьовує фотографічна пам'ять, у діти фотографують, і далі в олівці в них залишається. Члени речення головні. Мама і тато – це головні люди в їхньому житті. Да, і от ми кажемо, мама головна, ну, ми так кажемо, мама в нас, звичайно, тато головний на собі, але як мама шиє, куди поверне, так і буде. То тут у мене є асоціація. Мама – це підмет, тато – це присудок. І другорядні члени речення, подивіться, будь ласка, кожна другорядна член речення в колисочці, тобто діти вже бачать і розуміють, можуть запам'ятати, що це додаток, обставина і означення. Шановні колеги, ви можете мені тут сказати, що ми ж в початковій школі підкреслюємо рисочками. Ні, шановні колеги, я вам хочу сказати, що я на поради, які нам дає МОН, не звертаю уваги, тому що якщо ви будете із початкової ланки оті рисочки робити, то оті рисочки будуть у них і в старшій школі. Тому у мене діти всі знають, якщо це додаток, то це додаток рисочками підкреслюється, якщо це означення коляскою, якщо це обставина, рисочка, крапочка. Далі хочу вам сказати, займенники, дуже важко дітям переключитися від іменника до займенника, то таким чином я їм зробила, подивіться, нам прикріпила, і знаєте, заходить, хочете, спробуйте, я чесно скажу, зайде. Далі, доступність залежить від ясності викладення та мови вчителя. Чітко та однозначно формулюю поняття, уникаю монотонності. Завжди діалог, завжди з дітками діалог. Навіть якщо бачите, буває таке, да, що дитина прийде без настрою, да, ми не зачіпаємо, але хочу вам сказати, хвилина-дві, якщо йому це цікаво, дитина підключає. Навчаю образно використовувати яскраві факти, приклади з особистого життя художньої літератури. Я їм також кажу, як на математика, от буває там табличку множення зараз учимо, дітям не виходить, так? Я кажу, в мене такий є хлопчик Тимофій, він постійно плаче. Тимоха каже, що ти плачеш? Я також бувала, не знала таблички множення, ділення. І з часом я вивчила. А як вийшло? Кажу, дуже багато писала. Просто сиділа, переписувала табличку множення, в мене вийшло. Ви знаєте, він завів блокнот, сидить, пише табличку множення. Вийшли на рівень, табличка множення вивчилася. Помаленьку, поступово, таким чином підтримувати дитину, знаєте, ну, розповідати такі саме періоди свого життя, шкільного життя, саме із дитячих років. Це для них дуже така, знаєте, є мотивація. Художня література поєднує між певними там героями. Так, ми читаємо пригоди лісової школи. Дітки читали, в мене вчилися. Зайшло дітям дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, на моїх діток. Вони в мене найкращі, найрозумніші, найталановитіші. Доступність не означає легкість навчання. Функція вчителя зовсім не в тому, щоб нескінченно полегшувати працю учнів. Ні, наша – це допомогти
направити, незрозуміле розкрити через зрозуміле, простягнути, знаєте, от таку потужню руку допомоги для самостійного аналізу, підбадьорити. І це є будні доступного навчання. Мої діти, подивіться, будь ласка, те, що я там було проговорено, що ми поєднуємо сильніших діток, приєднуємо до слабших діток. То вон там на килимку, бачите, ми робили такого танка із мозаїки величезної Василина і мої два подружніх підтримки Тимофія. І Артем, молодці мої. Далі, дивіться, дівчатка, ми вели, у нас був урок літератури, показували смайлики. Марійка, моя шикарна така дівчинка, бачите, он складає пазли. Хороші діти, молодці. Наочність. Отут, шановні колеги, хочу зупинитися. Подивіться, будь ласка, наочність – це головне. По-перше, сприяє розумовому розвитку дітей, допомагає виявляти зв'язки між предметними знаннями і повсякденним життям, теорією та практикою, полегшує навчально-пізнавальну діяльність учнів і сприяє формуванню у них інтересу до посильних знань, допомагає сприймати предмет, що вивчається у розширеному понятті, сприяє формуванню мотивації. Знаєте, от було таке, що йшли додому, все залишилося вдома, да? Немає нічого. Але ж ви завжди знаєте, що наочний матеріал – це всі речі, які є вдома. Часто наочний матеріал залишається в школі. У цьому випадку наочним матеріалом стають усі предмети, які можна знайти вдома. Все. І навіть хочу сказати, що всі предмети, які розташовані в нас вдома, вони несуть корекційно-розвиткову роботу, є для наших дітей. І тут хочу вам сказати, як ми використовуємо наочність при дистанційному навчанні, коли дітки у нас сидять в екрані. Да? Коли діти є у класі, ми знаємо, що, по-перше, коли ми використовуємо наочність для дітей з порушеннями зору, і я так думаю, це є в допомогу і вам, хто працює із дітками з іншими порушеннями. По-перше, ми не маємо, запам'ятайте, ніколи ми не маємо права носити руками наочний матеріал, тикати дитині, щоб дитина бачила. Ні, ні в якому разі. Ми демонструючи наочність, дітям можна запрошувати до себе, прикріпити на дості певний наочний матеріал, щоб діти підійшли ближче і стали просто подивилися. Хочу вам сказати, що у мене діти з порушеннями зору, і тому у мене є універсальні фони, на яких я друкую дітям наочність. Ну, це, по-перше, це жовтий колір, зелений і жовтий. То гарячі, відповідно до діагнозу зору. У мене навіть і парти підібрані там. Далі хочу вам сказати, якщо ви показуєте наочність, то запам'ятайте, будь ласка, що роздаткова наочність повинна мати розмір листівки, тобто мати 10-15 сантиметрів. І відстань між наочністю 3 сантиметри. Якщо, наприклад, ви взяли і роздрукували наочність, і у вас більше 10 об'єктів, і вони мають висоту, якщо у вас більше 10 об'єктів, якщо у вас 10-15 сантиметрів, то у вас повинні бути не більше 10 об'єктів. Якщо у вас наочність, наприклад, у вас, яка має 20-25 сантиметрів, то наочності повинно бути не більше 8 об'єктів. Це дуже важливо. Ви скажете, як же ж працювати, коли діти знаходяться по ту сторону екрану? Дублюю. От, наприклад, я роблю презентацію із усіма санітарно-гігієнічними вимогами. Якщо на дошці у мене висить такий предмет, то паралельно я показую діткам презентацію на ноутбуці, вони бачать. Якщо я знаю, що мої діти, я можу поставити ноутбук, повернути до дошки, то тоді і бачу, що діти, я запитую, діти, вам видно? Вони, да, нам дуже добре видно. Тому ми можемо скористатися саме ось так. Далі хочу вам сказати, що матеріали, які допоможуть дітям сприйняти багатоманітність, можуть бути різними. Це можуть бути фотографії, мистецькі роботи, постери, книги, оголошення тощо, будь-що може бути. Дуже багато для дітей роблю, знаєте, от таких різноманітних локацій. Для них це дуже цікаво, ну, дуже класно. Коли їх сонечко зустрічає, фотографує, так? Коли є така розумна сова, коли ми читаємо, вона висить величезна на дошці. Знаєте, і хочу дивіться, мене я підбираю, знаєте, от списування, я роблю такі різноманітні. Коли я запланую собі діткам, щоб вони списували певні тексти, теми, я підбираю, знаєте, от такий формат, на який, знаєте, от дітям буде цікаво. Не білий листок, не одноманітний, ні. Я буває там, коли ми писали гімн України, я прикріплювала державні символи, які у нас є в Україні. Коли ми писали текст про Україну, я зробила фотографії своїх діток на кожному листочку, формат український. І вони писали, я їм наголошую, дивися, ти сам на себе дивишся. Ти сам переписуєш, це ж твоє лице. І ви знаєте, вони так стараються, вони вводять кожну літеру.
Так, пані Тетяно, вам є чим поділитися. Дякую. Зробила собі багато заміток. Ще хочу пані Світлану сказати, можете зайти на мої різноманітні вебінари з наурок. Ви дуже почерпаєте, знаєте, для себе дуже цікаву інформацію. Я б дуже рада була, якби ви поділилися своєю інформацією. Я дуже дякую за потужну підтримку. Для мене це завжди важливо. Моє гасло навчити. Ви знаєте, да, ми не феї, да, ми не чарівники, але ми намагаємося. І хочу вам сказати, що от для своїх дітей, знаєте, буває, задають запитання такі, чи є час на родину. Да, є час на родину, але можливо і обділені. Але в мене вже діти дорослі, вже пішли своє таке життя. От і саме от такі є час зробити, вигадати. Знаєте, от лежиш вночі і думаєш, щось такого цікавого зробити. Так? І от думаю, ну як же зробити їм оте, як же ж їм засвоїти будову речення, да? Головні та другорядні члени речення. І я хочу вам сказати, що от живе речення вам показує дітки посередині, Ілюшка стоїть, моя сама така Діанка, моя така хазяючка в класі, Василинка і Поліна. І от ми будували речення, і діти створювали живий такий ланцюжок у реченні. Ще хочу вам, буду саме головні члени і другорядні, ще хочу сказати, що я дозволяю своїм дітям в зошиті користуватися будь-якими олівцями. І зараз, ви знаєте, от у нас діти, вони хоч і мають свої потреби, але вони дуже переживають за нашу Україну. І ми, наприклад, писали такий словниковий диктант, і ми писали словниковий диктант, ми писали іменники, які відповідають на питання, хто і що. І я дозволяла, кажу, візьміть, будь ласка, блакитний олівець, зафарбуйте слово, яке відповідає на питання «хто», а жовтим олівчиком на питання «що». І в нас утворився український прапор. Ви знаєте, дуже класно заходить. Осінь, бачите, ми жінки, знаєте, з інституту, ще пам'ятаю, перша освіта, в нас навчили, що ми винили рі, ми винили ри. Це всі дзвінки сонорні, які не мають пари. Так само я, бачите, бджоли їм поробила, написала всі ці букви, і воно запам'ятовується. І групували ми з вами, їжачок подорожував, ми групували дзвінки та приголосні. Сотні, бачите, Оніка вам показує, ми створювали круглі числа, сотні, десятки виходить. Бачите, он там вулики, також бджілки літають. Я завжди з дітками, ми як пишемо, спочатку починали маленькими, в першому класі математичний диктант, ми записували математичний диктант, ми підкреслювали одиниці, десятки і сотні, однією, двома і трьома. Так само я їм показала. І це, знаєте, от робиться, запам'ятовується, потім в подальшому, коли ми будемо вчимо ділення, чи додаємо в стовпчик, чи віднімаємо в стовпчик, чи множення, в подальшому це заходить. Побачили, я вам показала саме дистанційне, коли дитина підключилася, он те саме, я вивожу на екран, все, що на досі, те саме на екрані. Для навчальних матеріалів треба виділяти та обладнувати спеціальні демонстраційні площі. Ну, я тільки що вам це казала, подивіться, будь ласка, я вам показала ще раз, що я для своїх діток роблю. Це дуже класно, якщо, знаєте, якщо є бажання, можна зробити все. Індивідуальність, креативність, потенціал зростання, дитячий розвиток, мотивація, адаптативність, співпраця. От ще один принцип, за яким я працюю. Це мій принцип. Я виховую дітей, саме головне, щоб вони адаптувалися, мотивація і співпраця зі мною. Дитячий розвиток, ми всі на це працюємо. І знаєте, потенціал зростання, коли ми бачимо, якими дітки прийшли і якими, знаєте, от я в портфоліо сьогодні докладала в портфоліо все, що діти мої зробили за третій клас, то я хочу вам сказати, оце я взяла їхні перші зошити, я вам далі покажу свій зошит своєї учениці, якою я горжуся, всіми горжуся, але цею найбільше, скажу потім чому. І оцей потенціал зростання, я бачу, як вони писали, і як вони зараз, ну, молодці, просто я в захваті. Індивідуальний підхід до учнів. Придивляюся до своїх учнів, кожного дня дізнаюся про своїх учнів, чим вони цікавляться, що їм цікаво. Знаєте, от хочу вам сказати, що от саме оцей мобільний телефон, пані Валентина, це такий був стрес для моїх дітей, вони вже стали залежними, так? Але хочу вам сказати, і в тому, це в поганому такому, знаєте, що залежними. Але коли вони приходили з мобільними телефонами до класу, і коли вони всі гуртом об'єднувалися, грали в одну і ту саму гру, а гра була сортувати сміття у баки сміття, ви знаєте, я була в захопленні. І отут, коли батьки почали забороняти дітям мобільні телефони, і почався прям цілий скандал, тому я, знаєте, вигадала ось оце. Хвилинка за вчителя. Ви знаєте, дуже класно. Саме отут оця хвилинка за вчителя – це є допомога дітям, які приходять до вже, наприклад, ми переходимо четвертим, діти в третій клас, і от їм, знаєте, потужна дитяча підтримка, пояснення теми. Можете зайти, будь ласка, за посиланням, подивитися, спробуйте
Спробуйте в себе в класі. Я знаю, зайде, це дуже класно. Я вам скинула дуже багато. Тут і математичний диктант, і міри маси, і міри часу, і віднімання, і додавання, і рахунок межі в 10, і арифметичні дії. Ну, будь-що. Так, Наталія, дякую. Я працюю в Польщі з українськими і польськими дітками. Використовую ваші методики. Дітям дуже цікаво, особливо польським. Їм це в новину. Дякую, великий уклін вам, пані Наталія, ви молодець. Дякую вам дуже велике, мені приємно. Міні-проєкт, мій улюблений вірш. Ось, подивіться, будь ласка, дітки, які у класі, бачите, це, щоб ви розуміли, кожен зробив свою збірочку із улюбленими віршами. Самі оформили свою титульну сторіночку. А ті дітки, які дистанційно, бачите, показували мені он на екран. Тобто в нас була така спільна співпраця. Дуже класно. І я, бачите, я завжди роблю те, що я задаю своїм дітям, я намагаюся зробити це сама, щоб діти бачили. Я зробила свою велику книжку і їм також показала. Дуже класно. Міні-проєкт, я пишу оповідання. Зайшло. Роздрукувала їм такі, знаєте, от вже заготовлені такі 3D-малюнки. Їхнє завдання було розмалювати цей малюночок і відповідно до того, що ви бачите на картинці, написати оповіданнячко. Дуже класно. Різноманітність. Робота повинна бути в роботі, ну, використовані різні методи, різні технології. Так? Я ще раз вам скажу, я дуже люблю, коли мої діти виконують різноманітні проєкти, коли мої діти щось досліджують, так? Коли діти щось малюють, творять, самі шукають, так? Пишуть, навчаю їх, знаєте, не шукати в інтернеті, роздрукував і прийшов, прочитав, ні. Ми готуємо реферативні повідомлення, вони їх пишуть і в класі читають, вчаться, вчаться бути такими ораторами, так? Таке, вміти говорити на колектив, на групу. Обговорення проблеми в загальному колі завжди, навчаю, вчуся, завжди, робота в малих групах, завжди, 2-4 всі разом, це девіз наш, гра без гри ніяк, розігрування ситуації за рулями, от як щось трапилося, да, не можемо розібратися, ми намагаємося розіграти цю ситуацію за рулями. Програвання сценки, ми читаємо, драматизація, це українська література, без цього ніяк. Прямуй за нами, завжди. Спільна робота над проєктами, вчитель, батьки, діти. Метод мікрофона завжди виконуєте. Робота в парах. Завжди думати, працювати в парі, обмінюватися думками. Використання сукупності дослідницьких, пошукових, творчих методів, прийомів, засобів. Завжди. Для всього цього невідкидно і традиційно вікторини, дидактичні, контрольні роботи, тести. Завжди. І знаєте, завжди, як там бачиш, щось перешфилюється, хвилюється, я кажу, так ви ж мене самі розумні. Ви ж навіть розумніші за мене. І вони, буває, навіть зроблю помилку, спеціально зроблю помилку, вони, і бачу, чи вони все, чи вони мене чують, чи вони мене бачать, а вони, ой, Тетяна Анатоліївна, ви зробили помилку. От, це результат, що вони нас вміють чути і виправляти. Не бою, вони, немає такого страху, щоб виправити вчителя. Інтерактивна вправа погляд. Подивіться, шикарно, робили погляд у майбутнє. Зайшло, дітям дуже подобається, малювали в стаканчиках очі, прикріплювали, клеїли. Бачите, кожного свій, своя, свій хлопчик, свій, дівчинка, свій в різних кольорах. Творчі, систематичність. У нашій роботі повинна бути систематичність. Зібрати всіх дітей на очно-дистанційному уроці і залучити до спільної роботи. Ранкове коло хтось придумав, я дуже дякую. Розробити уроки з огляду на індивідуальні можливості кожної дитини. Ми це завжди робимо. Створити презентацію робимо для того, щоб діти візуально її побачили і засвоїли. Підтримати онлайн-інструменти для пошукати, підібрати онлайн-інструменти. Ми це робимо. Створити наочний матеріал для показу в онлайн-форматі. Запис відеоуроку для всіх дітей. Записувала, знаєте, от сиділа, записувала, і диктант записувала, і переказ записувала, і на дошці пояснювала, як же додати, відняти. Все це ми робимо. Дуже заход, дуже потрібно. Диференційований підхід. Поняття диференціація, ви всі знаєте, це означає поділ розчленування чого-небудь на окремі різнорівневі елементи. Головне, хочу вам сказати, щоб діти могли думати, читати і розмовляти. Це саме головне. Ми з вами підбираємо різноманітні, знаєте, завдання від простого до складного. Завжди у нас є багато карточок, от ми роздали дітям. Якщо це діти дистанційно навчаються, да, тут в класі ми можемо роздати карточки, які є додатковими. А от дітки, які дистанційно, я, наприклад, своїм кажу, там, наприклад, якщо це математика, напиши мені, наприклад, склади самостійно рівняння на множення, розв'яжи, склади рівняння на ділення, розв'яжи. Або запиши там табличку множення, ну, будь-яке завдання. Можна вигадати. Якщо це українська мова, напиши два речення про те, яка в тебе сьогодні, який в тебе сьогодні настрій. Це дуже класно.
читаю, слухаю, бачу. Дуже класно, Надія Віконця, ви всі, якщо є вчителі початкової ланки, ви мене зрозумієте. От дуже класно, що придумали в підручниках оце Медіо Віконце. Ми з дітками створювали дуже класні малюночки, шукали свої любимі книжечки, підручнички вони потрафували. Дуже класно. І бачите, он горі Маша, ми читали про стрімкий як вітер, про дельфіна. І Маша скинула мені фотографію, що вона купалася в базені із дельфіном. Оце вам пов'язане із повсякденним життям. Оце наше життя. Творчість. Ви знаєте, діти з особливими потребами, вони творчі діти, вони креативні. Так, може комусь це дивакувато, що вони там намалюють. Ну, для мене це творчість, для мене це креативність у них. Так? Тому творчість – це креативність, активна цілеспрямована діяльність дитини, в результаті якої виникає щось нове і оригінальне. Хочу вам сказати, що ще раз скажу вам, що діти прийшли до першого класу, боялися говорити, спілкуватися, показувати там щось мені розповідати на вірші на пам'ять. Казали, в мене нема пам'яті, зараз розповідають все. І ось до нас у клас приходили телебачення і знімало в нас. Ви знаєте всі, що в квітні ми говоримо про діток, які мають аутичний спектр. І от дивіться, вони всі камера стоїть, і всі діти один поперед одного показували свої роботи. І цей людина, яка працювала з камерою, їх всіх знімала і раділа, і вони такі раді були, що на них звернули увагу. Тобто вони не боялися комунікувати із іншими людьми. Саме головне, важливо не опустити період розкриття для творчого розвитку дітей. Саме головне – помітити і розкрити його. Далі. Василь Сухомлинський писав, витоки, от дуже мені сподобалося, витоки здібностей і обдарування дітей на кінчиках пальців. Знаєте, в мене девіз, я завжди говорю, що діти з порушеннями зору, вони бачать життя кінчиками пальцям. Тому от саме ці слова від пальців образно кажуть, йдуть найтонші нитки, струмочки, що живлять джерело творчості дитини. Ми творимо, робили вірус, малювали космос, ми робили орігамі, акваріуми з рибками. Дуже класно, це розвиток і дрібної моторики, і творчості дітей, і креативність тут у нас. І рахунок ми рахували в межах 10, де рибки клеїли, так і кольоросприймання, і орієнтування в мікропросторі, все сюди в одне. Звертати увагу, дивитися, слухати та відповідним чином реагувати на дітей. Хочу вам сказати, що ми, хоч і діти з особливими потребами, але ми допомагаємо нашим військовим, ми дітки з інвалідністю, і ми допомагаємо діткам, які допомагаємо нашим захисникам, які стають інвалідами. Тому саме от ми збираємо кришечки, чесно. Але подивіться, хочу вам наголосити, для того, щоб кинути ці кришечки в корзину, ми заряджаємо їх позитивом, ми заряджаємо нашою дитячою енергетикою. Щоб оці кришечки стали, знаєте, допомогою нашим захисникам. Подивіться, чим ми заряджаємо. Ми зробили метелика, ми створили людину, яка має особливі потреби. Ми написали слово «діти», ми створили квіточку, ми лебідь, а лебідь – це любов, ви всі знаєте. Корзину із квітами – це супер. Ми написали «мир». Мир нам, шановні колеги. Знаєте, розказую, і в мене аж мурахи по тілу. Такі, ось такі ми молодці, ось так ми працюємо. Про Україну. Ми всі дуже, знаєте, читаємо вірші про Україну, дітей вчимо зараз. Не зараз, ми завжди говоримо про Україну, ми завжди патріоти своєї держави, так? І хочу вам сказати, що мої діти мої дуже багато малюють. Да, є такі малюнки, що допомагають батьки, а є такі малюнки, які дітки створюють самостійно. І знаєте, я тримаю у руці кольорові олівці. Ось такими кольоровими олівцями мої дітки створюють гарні, чудові картини про Україну, а потім ми їх передаємо нашим захисникам, які є оберігами для наших дітей. День завжди міняю локації для дітей. У мене завжди діти в тренді, те, що відбувається в нашій державі. Слава Україні! У нас був захід, коли був останній дзвоник. Ми до Дня єдності України ми малювали сердечка. Подивіться, діти самі розфарбовували самі свої кольори. День соборності ми пригадали всі міста, які в нас є в Україні. Завжди у нас гасло є вірю ЗСУ. Завжди до дня рідної мови, он бачите, я вам казала їхні портрети, ми писали про рідну мову. І день рідної мови, у нас був такий прям дійство таке, у нас була ніка мова, а ми всі казали, що наша мова мелодійна, материнська, рідна. Всі ми такі були, ви знаєте, от ми всі були при ділі, ми всі були, от була всі, були всі
українська родина. Міні-проекти, творчість, знаєте, от саме така творчість, використовую друк трафарет. Да, їх дуже багато там. Ну, у нас було просто таке завдання, і ми створили, знаєте, от саме друк трафарет. І діти самостійно, дивіться, дистанційно, пішли, знайшли, вийшли з двору, пішли гратися. Знаєте, створили ось таку карту, дуже класно. Тобі Україна моя, і перший мій подих, і подих останній тобі. Шановні колеги, супер ідея з кришечками. Дякую. Низький вклін, пані Тетяно. Пане Тетяно, вам також дякую. Дякую вам за вашу творчість. Скільки любові до дітей. Дякую величезне. Пані Зоя, дякую за цікаву інформацію. Я щиро дякую вам, колеги, за підтримку. Створення ситуації успіху. Шановні колеги, без ситуації успіху нікуди. Це та сама мотивація. Да? Щоб дійти до мети, треба перш за все іти. І отут я вам наголошую, що ми повинні йти. Да, нам дуже важко працювати з такими дітками, дуже важко. Але хочу вам сказати, що потрібно зібрати сили в кулак і знати, що ми в даний час освітня, потужня підтримка для наших дітей. І хочу вам сказати, що все частіше впроваджую педагогічну технологію створення СУТУ цього успіху, щоб учень з особливими потребами почувався в школі добре, щоб був упевнений у тому, що він не гірший за інший. Я вам ще раз хочу повторити, вони не гірші, вони такі самі, як і всі. Прийоми цієї техніки дають можливість досягти більшої результативності у роботі на уроках. Ось моя Марія. Це моя гордість. Це дитина, яка має порушення опорно-рухового апарату. Це дитина, яка має збіжну косоокість і порушення зору. Ще там куча супутніх діагнозів. Я хочу показати вам, вона прийшла до школи, не читала, не писала. Ми починали з неї писати рисочками, лінійками на оргстеклу, підкладали таке стекло, підкладали листочок і прям маркером писали. Дивіться, шановні колеги, я сьогодні з гордістю показую її зошит. Будь ласка, подивіться всі уважно. Це дитина, яка взагалі не тримала в руках ручку. Це титанічний труд дитячий, титанічний труд мій, і хочу вам сказати, батьків. Подивіться, будь ласка, це математика. Не кожен із нас ще може написати так, як написала ця дитина. Тому саме похвального листа за очно-дистанційне навчання отримала у мене Маруся. Вона дуже молодець, дуже старанна. Для неї дуже пишаюся. І Ромашка, це не посидючий той хлопчик, який під час дистанційного навчання і пригав, і скакав, і тікав. Подивіться, ми брали участь у міжнародному конкурсі «Україна єднає світ». Він записав віршик. Він, коли вивчив вірш на пам'ять, просто під час уроку, я помітила його. Да, креативно, да, своя мова, да, не вимовляє певні букви. Але коли я скажу, Ром, давай попробуємо взяти участь у конкурсі. Ти справишся? Да, я справлюсь. І ми з ним виграли, ми отримали перше місце. Подивіться, з якою радістю він показує ту медаль і тримає оту подяку, отей диплом. Знаєте, оце зігріває душу, оце допомагає працювати. Я голова методичного об'єднання початкової ланки своїх педагогів. Шикарний колектив, шикарні вчителі-дефектологи, тифлопедагоги. Ви знаєте, навіть під час свого методичного об'єднання я показую їм свої виступи, свої вебінари на урок. Ми співпрацюємо, бачите? Дати дітям з особливими потребами відчути радість праці, щастя, успіху в навчанні, збутити в їхніх серцях почуття власної гідності. Ось наше найперше завдання. Бо успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил особливої дитини, що породжує енергію для боротьби з труднощами, бажаннями вчитися. Вітаю з перемогою всю команду дітей, вчителя і батьків. Дякую, пані Світлана. Оце ви влучно сказали. Перемога і дітей, і вчителя, і батьків. Мій колектив, я їх дуже всіх поважаю, я їх ціную кожного. Молодці. Знаєте, шановні колеги, не настануть. Ми з Ромашкою виклали вам ось таке. Вірте у себе. Вірте в дитину. Вірити треба навіть тоді, коли у вас опускаються руки. Коли зробив усе, нічого не виходить. Пам'ятайте, що доля дитини залежить від вас. Вірте в себе. Я вчитель, я вихователь, я фахівець. Якщо не я, то хто ж допоможе дитині? Якщо вірите в себе, обов'язково знайдете вихід із будь-якого становища. Вірте у себе. Вірте в науку. Педагогіка, велика наука, можливо, найважливіша. А я хочу вам сказати, що слова можливо, а вона дійсно найважливіша.
Велике дякую. Ви натхнення. Я навіть не помітила, як свій час. З вами цікаво. Пані Галино, я вам щиро дякую. Дякую велике за потужну підтримку. Я дякую вам за те, що ви приєдналися на конференцію. Я дуже дякую вам за ваші, знаєте, теплі слова. От вони дійсно зберігають спікерів, які працюють на урок. Вони зберігають всю команду на урок, тому що команда на урок працює для вас. Дякую, велика пані Оля, дякую, дуже цікаво і корисно. Пані Тетяно, дякую за цікаву, актуальну, корисну інформацію, натхнення в вашій творчій роботі з такими дітками. Всім кажу вам, пані Олено, Єлена Російська, дуже цікаво, ви молодець. Коломієць Ольга Іванівна, дуже цікаво, дякую, ви надаєте, дякую, велика, всім колегам, всім-всім щиро дякую за те, що ви приєдналися, ви молодці, ви потужня освітня на урок підтримка, приєднуйтесь на наші конференції, я вас дуже люблю, всім до побачення.